Якщо сюжет першого тому «Монстриці» виглядав десь так, то сюжет «Ісоли» значно прямолінійніший. «Ісола» – це мальопис, який ще продовжує видаватися. Англійською маємо два томи. Команда його творців проживає у трьох різних країнах. Автор сценарію – у США, художники – у Канаді, а шрифтовик – у Індії. Брендан Флетчер і Карл Кершель знайомі з 10 років. І у 90-х навіть задумали спільну серію коміксів, яка, втім, так і не побачила світ. Зате заклала підґрунтя для «Ісоли». На комікс також вплинули аніме «Принцеса Мононоке» від студії Гіблі, ігри Dark Souls і Зельда, і, можливо, вельська легенда про Еніона і Ольвен. Принаймні, в одній з інтерпретацій легенда закінчується щасливо. Тому є надія на щасливе закінчення і тут. Початкові ескізи до коміксу виглядали більш похмуро та реалістично. І я рада, що в фінальному варіанті все змістилося до більш фентезійних кольорів. Отже, головні героїні історії – це солдатка Рук і королева Ольвін, яку перетворили на тигрицю. Рук та Ольвін шукають містичний острів під назвою Ісола, де сподіваються повернути королеві людську подобу і якнайшвидше попередити війну між королівствами. На шляху їм трапляються вороже налаштовані мисливські клани, напівлюди, напівтварини, які, схоже, мають у цьому світі нижчий статус, а також різноманітні духи та демони в подобі звірів. Вже спочатку ми здогадуємося і про те, що Рук чимось сильно завинила, і про те, що вона супроводжує Ольвін не лише з відчуттям обов'язку, а й за покликом серця. Ще одна особливість, яку я помітила, це панелі з мінімумом тексту, які виглядають дуже потужно. Якщо спочатку історія схожа на доволі стандартне фентезі, героїні блукають лісом, де усюди підстерігають небезпеки, то після зустрічі зі старим Ізморо починається якийсь психодел. І місцями переходи між тим, що вважається, і тим, що відбувається насправді, повністю розмиваються. Втім, оскільки сама історія доволі проста, після прочитання коміксу не виникає відчуття, що ти не вловив щось критично важливе. Як бонус, у додаткових матеріалах є історія призначення Рук капітанкою Варти і сварки Ольвен із залицяльником сусіднього королівства, які дають ще трохи потрібного бекграунду, але не розкривають всі карти. Пишіть у коментарях, як вам кольори у Ісолі, або розповідайте про комікс, який вразив вас своєю кольоровою гамою. Щодо порівняння Ісоли з Монстрицею, то мені здається, що це просто дуже різні історії. Монстриця піднімає теми дегуманізації одних народів іншими, дружби, зради і загалом є дуже складною історією. А також змішалися магія та елементи стімпанку. Водночас «Ісола» поки що виглядає як стандартний фентезійний комікс із певними оригінальними візуальними рішеннями, а також історією забороненого кохання. Тому вона підійде тим, хто хоче просто долучитися до квесту із пошуків містичного острова. Окремо варто сказати щодо роботи над обкладинкою. Українського видання вона світиться у темряві. Тож це чудовий привід зробити фото і поширити інформацію про мальопис у соцмережах, навіть для тих, хто робить це не дуже часто. На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і про дзвіночок не забудьте. Гарного читання!